Ходи. Ходи, ходи. Ну так ти йдеш? Та йди. Та йду, я йду. Всім привіт. 3 листопада. І сьогодні у нас буде, скажімо, кінець сезону по сонячному колектору. Уже передаю заморозки. Досить такі конкретні, до -3, -4. Тому зараз підемо розбирати цей колектор. Сьогодні сонячно. Замірюємо, яка на даний момент температура води на виході. Там, ну, така, вчора ще була тепленька, думаю, градусів там біля 30 повинна бути. Потім поліземо наверх, відкриємо спускний краник, спустимо водичку та будемо його розбирати. Уже приготували ось коробочки для трубок. На вулиці температура у нас ось така, 6,3 градуси. На колектор зараз подивимося, ось водичку проливаю. Подивимося, яка там буде вода. Так, що ми бачимо? Водичка у нас 48 градусів. Рукою її втримати не можна. Дуже гаряча. Зараз трішки ще прольємо. Подивимося, що буде далі. Коротше, температура води приблизно 50 градусів. Як бачимо, оп, датчик встановлений там в трубці. Ну, через що я хочу? В майбутньому, скажімо так, встановити собі всесезонний колектор, який не буде боятись заморозків і так далі. Тому що сонечко є, вода гріється, але нічні заморозки почнуть прихватувати ось ці краники і так далі. Тобто, ну, скажімо, система хороша, але тільки на літній варіант. Тому лізем наверх, відкручуємо там спускний краник. Для зливу води використовую ось такий шматок 32-ї петтруби. Ось туди під'єднуємо, щоб не було в кришу. Так, на даху тут трошки сквознячок. Я ще повністю не перехворів. Тому в капюшоні. Нам до 5000 підписників залишилося там зовсім трошки, там 200 і чуть-чуть. Скажімо так, якщо вам не важко, обов'язково підпишіться на канал, підтримайте вподобайкою та коментарем. Чуть-чуть, 200-230-250 людей. Не знаю на момент виходу цього відео, але я думаю, зможемо це піднажати. І обов'язково, коли буде 5000, як завжди, буде тортик. Тепер, щоб злити воду, знімаємо, тут знизу є така заглушечка. Ми її відкручуємо і кладемо в надійне місце для зберігання. Надійне місце в мене ось тут кожного року, вона в мене там зимує. Після цього беремо оцю трубу, під'єднуємо ось сюди і відкриваємо краник. Ну, зараз відкриємо, подивимося, яка буде вода, тільки жовта чи не жовта. Ні, це вам цікаво. Так, відкриваємо. Бачимо, пішла риженька водичка. Ось така приблизно. Ось так надійно примотав проволочкою. Відкриваємо цей краник. І все, і спускаємось донизу, так як ухи трохи примерзають. Як бачимо, там водичка пішла. Пішла вона туди в водостічний жолоб. І потекла до самого низу. Тепер чекаємо, доки вода збіжить. І бачимо, що від цієї води йде пар. Ну, звичайно, такий перепад 45 градусів, то пар буде йти. 50 градусів на виході, а на стало вулиці плюс 6. Вітрогенератор трохи працює, але думаю, туди на край хвоста прицепити такий собі вантаж грам на 200. Подивіться, як це буде поводити. Так як, на мою думку, він трішки якось неправильно відпрацьовує. Скажемо, по вітру він не зовсім правильно стає. Оп, його кудись понесло, не зрозуміло куди. Вітер дує звідтіля, а він зараз став, ну, взагалі не туди. Або це його просто інерція так закидає, скажімо так, лопасті крутяться, набирають інерцію, і коли пропадає вітер, то він стає, оп, він на вітерець пішов, він знову стає на вітер. Раз, став на вітер і починає обертатися. І от так він працює.
крутий, потім воно звернуло, потім знову починає працювати. Коротше, якось так. Відстав на вітер, пішли оберти. Знайшов ось такий кусок свинця. Думаю, в ньому просверлити ось туди отвір і прицепити на хоста. По вазі тут грам 300 точно є. Мої ваги в руках мене надурили. Як бачимо, нолик, ось такий маленький шматочок. І маємо 630 грам. Думаю, шмат такий буде добрий. Зараз просведемо, можливо, сьогодні ще встигнемо його туди причепити. Але це не точно. Поки там водичка зливається, покажу, що воно тут відбувається в сараї. Так, споживання будинку 772 Вт. Перед цим усе дружина права. Споживання було більше. Ну, а зараз включений бойлер через мою тую приблуду, яка обрізає енергію, щоб нормально, скажімо так, система працювала. По лічильнику 1932 кВт. Акумулятори, в принципі, в мене вже заряджені. Так, з панелю 270 вольт, 4,3 ампера, 1,16, 1,17 ампера з панелі, на батарейку 13 ампер, 300 ватт. Заряд акумулятора 28,8. Тобто вони вже повністю заряджені. Це на даний момент у нас приблизно десь пів на другу дня. Так що ось так. Коли є сонечко, то, звісно, система рулить і рулить дуже сильно. Ну, зараз підемо подивимось, чи вже водичка злилась, чи ще ні. Водичка злилась. Приготували вже коробки. Зараз лізу наверх. Буду зливати воду з самих трубок, а самі трубки подавати дружині. Відео будемо знімати звідси знизу. Ракурс буде приблизно ось такий. Так, ну що ж, приступаємо до розборки самого колектора. Видно, у мене там, я думаю, буде погано. Але кому цікаво, що тут відбувається, у мене є відео по повному розбору колектора. Тому переходьте туди і дивіться повне відео. Чи піпірками листи подавали, знаєш? Піпірками не помню, що ми спадали тобі чи? Наоборот, ложи піпками туди. Ну, а тепер декілька кадрів звідсіля зверху, де я його розбираю. Процес відбувається досить швидко, якщо це не знімати на відео. А коли знімаємо, та, звісно, є трішечки затримки, плюс затримки в тому, що тікає пінопласт утік. Поки дружина там його поперекладає, то на це також йде деяка частина нашого дорогоцінного часу. Ну, а колектор вже напів такий роздірібанений. Демонтували рівно половину. Це виходить у нас 12 трубочок. Зараз будемо продовжувати демонтаж іншої, ну, скажем, половинки. Так, ну що ж, покінчили з розбиранням колектора. Сонце світить прямо в глаз. Зараз спускаємось донизу і ховаємо ось ці коробочки ось туди. Так, де я тут є, ось там вони в мене на гаражі живуть. Так що зараз несемо їх туди.
ходи. Ходи, ходи. Ну так ти йдеш? Та йди. Та йду, я йду. Таке воно складне блогерське життя, треба все по три рази перероблювати. Кажу, таке воно складне блогерське життя, треба все по три рази перероблювати. А тепер у нас мені треба дві шоколадки. За кожну коробку по окремій шоколадці. Так, а це з кого не буде вподобайки дружині. З тими я дружити не буду. Все. Так, на завершення ховаємо ці всі причандали. Ну і в принципі на цьому по колектору все. Цього року колектор у нас відпрацював до 3 листопада. Сьогодні, точніше, 3 листопада. Там, в принципі, по прогнозу можна було його ще протягнути. Але я не став ризикувати, тому що там дощі передають. А повзать отам по даху, коли воно буде мокре, то так собі задоволення. Колись розбирав слизько, стрьомно. Так що, коротше, розібрали його трішечки завчасно. Можна було ще там приблизно тиждень потерпіть, але ж маємо те, що маємо. Ну і на цьому, в принципі, буду завершати відео. Так, як я ж кажу, ще трішечки хворію. Руки ось грязні, одишка, задишка. Так що все. Дякую всім за перегляд, хто дивився до цього моменту. Обов'язково підписуйтесь, так як залишилося зовсім трішечки. І нас вже буде 5, а може навіть і більше 1000. Ну, в принципі, все. Коментар, вподобайка. І все. Пока-пока. Все буде Україна.